побажати вам успіхів, творчості, натхнення, адже професія вчителя надзвичайно складна. Ви всі надзвичайно великі молодці, що виявили своє бажання взяти участь у цьому конкурсі. Бажаю вам гарних учнів, ще більш гарних батьків, звичайно, визнання, поваги, підтримки від адміністрації. А щоб цей конкурс, який відбувається у нас впродовж найближчих 3 днів, приніс вам багато вражень позитивних, багато нових знайомств, нових ідей, які в майбутньому будуть мати своє втілення у вашій професійній діяльності.